9 серпня сесійне засідання було позачерговим. Скликали його для голосування за ряд важливих питань. Найперше – для виділення коштів підрозділам Сил оборони. Підтримки наших Збройних сил України, Сил оборони в зв'язку з перерозподілом коштів – це основне питання, яке буде винесено на розгляд. Перерозподіл коштів нашого бюджету Смілянської територіальної громади для підтримки Збройних сил та Сил оборони нашої держави. Я хотів би трішки озвучити перед початком роботи для депутатів. Коли ми проаналізували 7 місяців роботи нашого міста, були з фінуправлінням проведена робота, проставлені пріоритети і десь переорієнтовані кошти. На цій сесії ми вносимо на розгляд до бюджету, буде перерозподіл в загальній сумі 10 мільйонів 495 тисяч гривень, які 100% підуть на підтримку Сил оборони нашої держави. Більшість із них піде на підтримку Збройних сил України. На минулому тижні були напрацювання з Державною казначейською службою, довго були спілкування, суперечки і все інше. Деякі громади, ми бачимо там по засобам масової інформації, що приймають деякі програми на закупівлю там дронів, антидронових рушниць, багато-багато чого іншого супутнього обладнання. Є лист роз'яснення Міністерства фінансів про те, що кошти міського бюджету не можуть спрямовуватися на закупівлю обладнання військового, обладнання для військових, але все ж таки прийнято рішення загальне, що одним із пунктів буде внесення змін до програми підтримки Збройних сил України. Ми будемо передбачати 5 мільйонів гривень для закупівлі, зокрема, дронів і супутнього обладнання до них. Тому що це, на нашу думку, ну, в принципі, вже з нами казначейство погоджується, що це не є військовим обладнанням, а це є обладнанням, яке не несе там, ну, на собі якісь зброю і все інше. Тому одним із пунктів буде це питання. Я хочу нагадати, що в цьому році для підтримки Сил оборони вже передбачено в міському бюджеті 25 мільйонів 456 тисяч гривень, здається, якщо не помиляюсь. Ну, більше 25 мільйонів гривень ми вже з вами передбачили. Це субвенції, які надавалися відповідним військовим частинам, відповідним військовим формуванням. На минулому тижні були обзвонені всі військові частини, які у нас дислокуються, які сплачують податок з фізичних осіб громадян до бюджету нашого міста. Деякі військові підрозділи, скажімо так, погодилися на надання субвенцій. Деякі військові підрозділи не погоджуються на надання субвенцій. Вони відмовляються від того, щоб наша міська громада надавала субвенції цим військовим підрозділам. Ну, не можуть використати вони навіть ті кошти. Я не знаю, в чому причина. Я не командир цього підрозділу. У нас був конгрес при президентові України, де було наголошено, що міські бюджети повинні допомагати Збройним силам України, силам оборони. Я знаю, що багато моїх колег і багато наших колег з депутатського корпусу проводять сесії, перерозподіляють кошти міського бюджету на підтримку Збройних сил України. Тому нами прийнято було рішення, все ж таки деяким підрозділам ми надаємо субвенційно, для того, щоб вони самі закупляли необхідне обладнання, яке потрібно для них. А тим підрозділам, які відмовилися, скажімо так, від отримання субвенції від нас, 5 мільйонів гривень спрямувати на програму підтримки Збройних сил України і на ці 5 мільйонів гривень закупити дрони і супутнє обладнання до них. А потім уже по листам військових частин, наголошу, військових частин, військових формувань, за підписом командира військової частини, дані дрони або дане обладнання, яке буде закуплено за кошти міського бюджету, буде передаватися по актам прийому-передачі. Дуже багато звернень іде від громадян міста, звертається мати для сина закупити автомобіль, мати для сина закупити дрон, мати для сина купити гранати, жінка для чоловіка і все інше. По даним листам, на жаль, кошти міського бюджету не можуть бути спрямовані за потреби там матері, дружини і фізичній особі громадянину. Я розумію, що ці хлопці служать в Збройних силах України, захищають нашу державу, але бюджетне законодавство нам не дозволяє передавати фізичній особі то чи інше обладнання. Автомобілі ми, на жаль, не можемо закупляти за бюджетні кошти, ну, зокрема, ті, назвемо їх так, в Польщі, в Литві, ті автомобілі, ті джипи, які ми купуємо за благодійні кошти і передаємо нашим військовим формуванням, ми також передаємо по акту прийому-передачі і з погодженням РТЦК нашого місцевого районного центру
територіального центру комплектування. В загальному 10 мільйонів 495 тисяч гривень було виділено на потреби військових. Яким частинам і на що вони будуть розподілені, депутати обговорювали вже в закритому режимі. Наголошу, що не означає, що якщо ми сьогодні виділимо 5 мільйонів гривень на закупівлю дронів і супутнього обладнання, завтра вже ці дрони будуть в міській раді і ми їх можемо передавати. У нас є відповідна процедура закупівлі, це прозоро. Це тендерні закупівлі, конкурсні торги. Ми будемо обов'язково закупати через конкурсні торги, через Прозоро Маркет. Хоча законодавство нам дозволяє купувати по даним програмам по прямим договорам, але для того, щоб не виникало питань ні в суспільства, ні в громади, ні в правоохоронних органів, ми обов'язково будемо закупати супутнє обладнання і дрони через Прозоро Маркет і через відповідне законодавство про конкурсні закупівлі. Якщо ми кошти перераховуємо на військову частину, щоб ми потім отримували звітність і, можливо, сам механізм вже до моменту перерахування коштів, щоб вони давали відомості, на що це буде потрачено. Дуже шкода буде, що знову потратять кошти не на найпотрібніші речі, які потрібні нашим бійцям. Наше законодавство передбачає, за зверненням командирів військової частини, військових підрозділів звертаються і в листі зазначають, стільки-то коштів на поточні видатки, стільки-то коштів на капітальні видатки. В кінці року надається відповідний звіт. В субвенційному договорі ми прописуємо, що обов'язково надається відповідний звіт. До відповідного звіту надаються платіжні доручення, які підкріплені Державною казначейською службою, акти виконаних робіт, якщо це послуги, якщо це товари, видаткові накладні. Кожна військова частина, якому ми в минулому році надавали субвенційні кошти, кожна військова частина прозвітувалася. Те, на що потрачені кошти військовою частиною, ну це вже підзвітність і відповідальність командира військової частини, командира військового формування. Якщо в нас є звернення сьогодні від командира військової частини X, не буду називати якої, 4 мільйони гривень, ну, надати субвенцію, ну, в усному порядку він мені розповів, куди вони будуть спрямовувати ці кошти. В усному, знову ж таки, порядку. Проконтролювати, ну, ми права не маємо, будуть відповідні контролюючі органи контролювати. Я, так, для інформації наголошу, що по тим субвенційним коштам, які ми надавали, не по всім, звичайно, а по багатьом у нас були вже зустрічні перевірки Державної аудиторської служби України, де ми надавали Державній аудиторській службі, в якому розмірі, куди ми, як ми надавали. Тобто ми третьою стороною виступали, вже ці підрозділи перевіряли. Я думаю, що по закінченню війни, ми сподіваємося, що вона якнайскоріше закінчиться і перемога все ж таки буде за нами. І якнайскоріше будуть всі перевірені, відповідно держава вже на то її функціями і повноваженнями зробить свої відповідні висновки. Пояснив депутатам і громаді, міський голова, і як будуть закуповувати дрони, на які виділяють кошти із бюджету. Ми на минулому тижні прийняли рішення, яке, ну, скажімо так, внутрі колектива. Да? Звертаються, у нас є купа звернень від військовослужбовців на закупівлю дронів, там, ну, в основному мавіки. Мавіки, ви знаєте, є там їх там 50 найменувань. Середня ціна «Мавіка» стартує в нас в Україні, якщо через Прозоро Маркет, від 95 тисяч гривень і закінчуючи там 200 тисяч гривень, в залежності від комплектації, ну, даного «Мавіка». У мене буквально перед початком сесії були представники одного із збройних формувань нашої області, територіальна оборона нашої області, які прийшли і просять, ну, знову ж таки, свої специфічні там дрони. Я, ну, в дронах трішки розбираюсь краще, ніж в балеті. Да? Тому ми прийняли рішення на минулому тижні, що ми закупимо три позиції мавіків, найдешевші, середні і найдорожчі. Да? Ну, визначимося, в якій кількості закупити. Потім ми їх всі там складемо і скажемо військовослужбовцям, у нас є такі, такі, такі. Моя ідея була обдзвонити всіх військовослужбовців, тобто формування, які перш за все дислокуються в нашому місті, ну і ті потреби, які є там, ну, для прикладу. Є бригада, яка має великий, ну, штат, да? Вони дислокуються, і там дуже-дуже багато служить смілян. Але у них вони сплачують податки там в інше місто в Україні. Ми ж не можемо залишити цих хлопців, якщо є звернення від військовослужбовців 110-ї, ну, не надати їм того мавіка або дрона, тому що вони сміляли.
Тому ми прийняли такі. Після проведення сесії тепер чекають листів від командування військових підрозділів із чітким зазначенням, які саме моделі дронів потрібні. Бо військові не хочуть займатися закупівлями самотужки. Бюрократична процедура складна і тривала, не завжди у них на це є час. Тож їм зручно, коли це роблять громади самі. На запитання, коли ми пропонуємо кошти, чому ви відмовляєтесь від коштів, вони кажуть, у нас бюрократія, ми папір не можемо півтора місяця купити. Ми в такій самій ситуації. Я звертаюся просто до людей, які думають, що там у мера в кабінеті або в депутатського корпусу у нас стоїть сейф, в якому лежить 5 мільйонів гривень, ми зараз достанемо і підемо в магазин, закупимо. Ну, це неправда. Ця процедура займе через Прозоро мінімум місяць. Якщо все гладко, ми через місяць, у нас будуть ці дрони або супутні обладнання до них, мінімум будуть через місяць в міській раді. Завтра їх не буде, післязавтра їх не буде, і через тиждень їх не буде, тому що є бюрократична ситуація. Можливо, вони втомилися, знаєте, простіше прийняти товар, ніж прийняти кошти, потім купити, знайти і відповідати, чи ти купив, чи не купив. Тому я розумію їх, хлопці, напевно, втомилися від бюрократії, закупівлі. Не кожен хоче приймати цю субвенцію, а хочуть отримати товар, відповідний, який сьогодні вже поїде для виконання бойових завдань. Три місяці тому назад ми затверджували дану програму, на яку передбачали 1 мільйон гривень, 500 тисяч на поточні, 500 тисяч на капітальні видатки. Але знову ж таки, звернення від командирів військових частин не надходило на закупівлю того чи іншого плану. Тому нам треба сідати, дзвонити, дзвонювати і казати, не бажаєте чи ви, що ми вам допомогли. Ну, у нас мільйон коштів, вже три місяці, як передбачено, він у нас був, є. Тому загальна сума на даній програмі буде складати 6 мільйонів гривень. Також вкотре пояснив Сергій Ананко і ситуацію із придбанням автівок для захисників на бойових позиціях. Закликав все ж громаду долучатися до цього процесу. Дуже багато звернень смілян, не тільки смілян. Потреби в автомобілях, потреби в пікапах, потреби в джипах. Я звертаюся до громади міста, я звертаюся до бізнесу, я звертаюся до підприємців нашого міста активних. Хто має можливість закупити дизельний автомобіль, хто має можливість передати хлопцям дизельний автомобіль. У нас є потреба, дуже багато звернень, які ми не можемо силами міської ради, силами працівників, депутатським корпусом закрити. Хто має можливість, ну, закупити, ми обов'язково надамо і безпосередньо хлопцям, які там можуть передати ці автомобілі, тому що дуже багато звернень, на які ми відреагувати не можемо. Ви всі прекрасно знаєте, що ми близько 30 автівок вже купили виконавчий комітет, працівників виконавчого комітету і передали для виконання бойових і службових завдань, але у нас служить набагато більше людей зі Сміли, колишнього Смілянського району, там і всіх забезпечити автівками, всіх забезпечити дронами, на жаль, смілянська громада не може. При перерозподілі бюджету Сміли депутати погодились, що перераховувати всі кошти на потреби Сил оборони і зупинити в місті всі процеси життєдіяльності теж неможливо. Баланс тримати. Працювати на повністю на Збройні Сили України, передбачати весь бюджет, окей, я десь, можливо, погоджуюсь з кимось, да? Але зупинити сьогодні освіту, зупинити сьогодні медицину, зупинити благоустрій міста, зупинити виплату заробітної плати бюджетним установам, організаціям, ну, я думаю, це недоцільно. Повинен бути якийсь баланс, тому я наголошую, що ми вже 25 мільйонів, майже 500 тисяч передбачили. Зараз перерозподіляємо 10 мільйонів, 495 тисяч, знову ж таки, майже 10,5. В загальному це буде складати майже 36 мільйонів. Я думаю, що для нашого містечка невеличкого, для нашого бюджету, це значна сума коштів, які ми виділяємо на підтримку Збройних сил України. До цього із бюджету Смілянської громади вже передбачили 25 мільйонів гривень на потреби військових. Зараз додали ще більше 10,5 мільйонів гривень.